На Тернопільщині крижане лихо поки обходить і рибалок, і охочих випробувати кригу на міць, розповідають рятувальники. Проте на початку січня в Донецькій області під воду провалились двоє дітей. 9-річний хлопчик не вижив. Декілька днів по цьому в Миколаєві лід тріснув під 4 підлітками. Усі школярі залишились живі. У нас на Тернопільщині минулого року була загибель 2 дітей, які пішли гратися на річку і провалилися під кригу. Їх не було врятовано. Це були діти із неблагополучної сім'ї, без нагляду. Такий був, мав місце у нас перекрити такий випадок. Перш ніж ступити на лід, треба знати його товщину. У різних місцях річок та озер вона не однакова, бо міцність льоду послаблює течія. Синій або зеленуватий відтінок криги свідчить про її міцність. Товщина такого льоду – 10-15 сантиметрів, і він є безпечним. Блакитний лід – найміцніший. Він має приблизно 20 сантиметрів. Крига сірого кольору свідчить про наявність води у товщі льоду, і він уже небезпечний. На кризі треба бути обережними завжди, чи то потепління, чи похолодання, адже крига в будь-який момент може мати слабкі місця, про які людина не може знати. Тому правила поведінки на кризі незмінні. Не можна перевантажувати кригу, тобто якщо це рибалки, вони повинні дотримуватись дистанції не менше 5-7 метрів лунка одна від одної повинні знаходитися. Найкраще виходити на лід із товщиною до 30 сантиметрів. Для одного пішохода достатньо 7-10 сантиметрів, але краще все-таки виходити на лід із загальноприйнятою товщиною від 25 до 30 сантиметрів. Лід при температурі 0 градусів рятувальники уже вважають небезпечним. А для тих рибалок, які нехтують застереженнями, нагадують не перевіряти міцність льоду ударом ноги. Це слід робити палицею. Якщо після першого удару лід пробивається і на ньому з'являється вода, то виходити на кригу заборонено. На випадок лиха рятувальники нагадують головне правило порятунку. Вилазити з ополонки треба, перевернувшись на спину, тоді відштовхуватись і повзти.